от известного волшебника Гарри Поттера. Поттера. Отлично! Выпьем сливочного пива. А, слушай, тут у тебя... Косковый напиток! Да. Класс! Итак, для приготовления сливочного пива возьмите мороженое, воду, сахар, сливки, газированную воду, корицу, черный молотый перец и соль. Сначала мы приготовим основу для сливочного пива. Это будет карамельный соус. Ставим на огонь сотейник на 2 литра, наливаем в него стакан воды и насыпаем 1,5 стакана сахара. Сахарную смесь мы доводим до кипения и увариваем ее до янтарного цвета. На это уйдет 15 минут. Карамель уже готова, мы ее оставляем на слабом огне, а тем временем ставим сотейник на огонь со стаканом сливок. Сливки нам необходимо прогреть, но не доводить до кипения. Но прежде нам нужно добавить в сливки 1 чайную ложку корицы, щепоточку черного молотого перца и щепотку соли. Я не розумію взагалі, для чого повинен бути тут перець. Он даст легку, едва ощутимую остринку. Наш напиток получится более интересным на вкус. Все, перемешаем. Как только, вот смотри, первые пузырьки так появятся, мы будем вливать их в карамель. Такий колір, правда, на колір пива вже трішки схожий. Да. Аромат який смачний, да? Провариваємо соус ще 3 хвилини, а після знімаємо його з огня і даємо остити. На все про все уйде 10 хвилин. 10 хвилин пройшло. Кладемо в чашу блендера для коктейлі 400 грам подтаявшого мороженого. Взбиваємо мороженое до получения пишної, слегка пенної маси. Слухай, так швидко. Сатурн, для дому на довгі роки. Виливаємо мороженое в місочку. Карамельний соус із сотейника смешуємо со взбитим мороженим силиконовою лопаткою. І переливаємо в бокали. І наливаємо по стакану газированої води в кожний бокал. Відкривай. Наливаємо отак збоку. Пінка. Піна! Це точно нагадує пиво. Зовні абсолютно. А щоб коктейль був ще більш правдоподобним, відставляємо бокали на 10 хвилин. За це час пенка із мороженого відслоїться від карамелі і вийде ефект настоящего пива. Починаємо свято. Неси. Ой, хорошо все. Як ефектно. На здоров'я! Зі святом! Да. Завдяки газованій воді трішечки бульбашок є дуже приємне. Ну, це справжній десерт, я вважаю. Я думаю, відчуючи я смак перцю, ні, взагалі його немає. Точно. Він такий, знаєш, ну, якось пікантно дуже. Його відірвати взагалі неможливо. Як ти думаєш, Олівії сподобається? Я впевнена, що Олівії це подобається. Ура! Вдалося! Ура!